15 артилерійськими снарядами та однією протитанковою міною мав, судячи зі всього, поповнитися склад одного із пунктів прийому металобрухту. За інформацією Бердичівського районного управління ГУМНС у Житомирській області, небезпечну знахідку на території колишнього ремонтно-будівельного управління, що знаходиться на вулиці Ватутіна, виявили особи без певного місця проживання. Те, що якісь люди несуть із собою чималу кількість предметів, схожих на снаряди, помітив охоронець. За його викликом на місце знахідки прибули працівники міліції, які одразу ж викликали фахівців із Житомира – піротехнічну групу головного управління МНС. Окрім цих 152-міліметрових снарядів і міни на Скраглівецький військовий полігон, піротехніки повезли одну гранату та 5 снарядів часів Великої Вітчизняної війни калібром 76 міліметрів. Такий собі подарунок із минулого на Елінгу виявили учні 12-ї школи.